Сам собі скульптор, візажист і кутюр'є. Це про учасницю ювілейного кубку киянку Діану Кутаніну. Спортсменка власноруч шиє собі костюми для виступів, наносить макіяж і тримає себе у відмінній формі. А ще допомагає іншим зробити відточену фігуру. Діана – професійний тренер із фітнесу. Довговолоса красуня радить, щоб гарно виглядати, треба вести здоровий спосіб життя. Найголовніше, я вважаю, здоровий образ життя. Я тренер, тренірую себе, тренірую, в формі держу і людей. Здорове питання і тренування часто. Як тримати себе у відмінній формі, знає хмельницький культурист Руслан Сідлецький. Він – чемпіон світу з пауерліфтингу і переможець Кубку Європи з бодібілдингу. Підготовка сама у мене круглий рік, скажімо так. Я постійно, в принципі, нахожуся, я не запускаю себе в формі, тільки підводки роблю небольшие. В принципі, завжди в формі. Там набираємо где-то хуже, где-то лучше, тому що переїзди, багато соревновань, і ще там всяка організаторська робота, робота звичайна. Тобто форма стабільна не буває, але ми стараємося постійно прогресувати. На цих змаганнях Руслан Сідлецький виграв 2 срібні нагороди. Спортсмен став другим у категорії майстри віком старші за 40 і в абсолютці. За второе место награждается Сидлецкий Руслан. Місце серед юніорів посів культурист зі столиці – десятикласник Костянтин Лисенко. За півтора роки тренувань хлопець досяг неабияких результатів. Начинал я, конечно же, с малого, как и все, пришел в зал, я весил, при таком росте 1,87 м я весил 60 кг. Вот. Потом я уже начал стремительно набирать, стал познавать, как правильно питаться, тренироваться и так далее. И вот со временем, как бы, я достиг такої форми. Ну, в будущем я планирую, конечно, розвиватися, тому що це ще не предел далеко. І я бачу себе в будущем в цьому спорті. Переможців на кубку обирали в 38 номінаціях. При їх визначенні враховували і зовнішній вигляд спортсменів, і здатність себе презентувати. Є різнопланові категорії, починаючи від дітей і закінчується необмеженим віком. Це є юніори, є категорії бікіні для дівчат, є чоловіки, є мен-фізік, їх дуже достатньо, є акробатика, є ветерани, їх дуже багато. І переможець виграє тільки той, який дійсно на 100% підготовлений до даного чемпіонату. Це і пропорції, це і рельєфність, це і сухість м'язів, тобто дуже багато критерій, є музичне супроводження, хореографія, тобто дуже-дуже багато балів виставляється, а потім підсумовується і визначається переможець. Тепер на переможців чекає низка міжнародних змагань. По ітогам цього кубка ми формуємо збірну, яка прийме участь в 2 чемпіонатах. Це буде чемпіонат Європи в Польщі 18 іюня і 3-5 іюля буде чемпіонат світу в Італії. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.